Коли ви відчуваєте той стан, з яким ви не можете впоратись, так? Тобто дійсно у вас є роздратування, у вас є плаксивість, у вас є вегетативна дисфункція, у вас немає сил, так? Тобто ви не бачите сенсу в житті, ви не можете нічого з собою зробити, щоб стати і там піти там в душ або приготувати їжу. Коли ви відчуваєте байдужість своїх близьких людей, там друзів, дітей, чоловіка, жінки, тоді ми 100% маємо звертатися до фахівця. Ми мінімум для психолога, який протестує, так, і після цього дасть направлення саме до психіатра або невропатолога, бо має бути фармапротокол. Бо коли ми кажемо про депресію, депресія може помилятися або третє, або п'яте місце займає в світі по смертності із всіх захворювань взагалі, так, міжнародного класифікатора хвороб. Це коли руйнується структура особистості, тобто це прямо захворювання, органічне захворювання нервової системи. Тоді тільки фахівці. Коли бувають такі моменти, що не хочеться нічого робити, немає мотивації, ну, тобто там 2-3 дні такий депресивний епізод, то, по-перше, потрібно дозволити собі це відчувати. Це нормально. Людина не може постійно бути на позитиві. Тобто ми не можемо постійно відчувати тільки позитивні емоції, так? Бо це теж є не нормою. Людина має бути як в мінусі, так і в плюсі. Тому дозвольте собі такі легітимні лінощі. Так, зробіть те, що вас може порадувати. Якийсь там серіал подивіться, або щось там з'їсти, так, або взагалі нічого не робити, там грати якісь в камінці на телефоні, або щось інше, що вам подобається. Після цього, ви маєте розуміти 100%, що люди лікують людей. Ніколи не потрібно залишатися на самоті, тому що соціальні круги, так, це про те, що ми маємо до них долучатися. Бо самотність – це ворог в даному випадку. Тобто потрібно пойти до подруги, потрібно там пойти там на роботу, так? Тобто лікуватися об людей через спілкування, через емпатію, через деякі там спільні колективні інтереси. Тобто не залишатися. Перше – дозволити собі, друге – не залишатися на самоті. І третє, мабуть, таке основне, ми маємо завжди розуміти про те, що людська психіка, вона різна. Тому, коли відбувається такий процес, спитай себе, а в чому причина? Можливо, в мене є економічні проблеми, можливо, в мене є проблеми в стосунках, можливо, в мене є там тривога за родичів, можливо, в мене є певні відчуття або травматизація через там приліт в будинок, так, в моєму кварталі. Спитай себе, чому я це відчуваю?